Таня, хто приходив? Та от сусідка Ірочка забігала. Меду принесла. Сказала, із села привезли. Юра, ти чого стоїш як нерідний? Сідай. Міла, ти чай будеш? Угу. Ой, я ж забула. Я теж не з пустими руками. Пиріжки. О. Угу. Яблучка. Домашні. Будеш меду, тат? Ні, дякую. Я з дитинства мед терпіти не можу. Я теж. Тримай. Тримай. Звісно, Юрочка не може знати, що ти мед не їси. Бо батька майже не бачив. Може йому взагалі тебе називати? Дядя Богдан. Міл, припини. Ну нащо цей цирк? Ми ж з тобою вже домовились. Юра в нас поживе. Я йому все... Звісно, тепер ти йому поможеш. Я його до аспірантури сама витягла. А тепер ти такий благородний. Богдан, що з тобою, Богдан? Богдан! Богдан, з тобою все нормально. Визивайте швидку, скоріше. Що з тобою, Богданчик? Богдан! Богдану Марченку нещодавно виповнилося 43 роки, але він ніколи не скаржився на здоров'я. Та кілька тижнів тому у чоловіка почало боліти серце, і він кілька разів втрачав свідомість. Лікарі не виявили жодних порушень, тож Богдан вирішив звернутися по допомогу до бабусі. Бачу, хтось зло приніс до твого дому, а ти його серцем відчуваєш, тому й погано робиться. А ви не бачите, хто зробив? Ні, не бачу поки. Коли все це почалося, пам'ятаєш? Напевно, коли мій син від першого шлюбу до нас переїхав. З тих пір все не так. Перша дружина на тебе дуже злиться. Так. Як вперше одружився з однокласницею Мілою, мені тоді 18 було, народився Юра. У 19 мене в армію забрали, а коли повернувся, зрозумів, що ми з Мілою дуже різні. І тоді ти в Київ поїхав на заробітки. А потім там так і залишився. Так і було. Я спочатку до сина кожні вихідні їздив, потім зустрів Таню. Народилася дочка. І сина став ти бачити все рідше і рідше. Ви не подумайте, я завжди допомагав грошима. І на дні народження приїжджав. Але Міла досі злиться, що я синові мало часу приділяв. Може, це вона щось зробила? Не знаю поки. Бачу тільки, що жовте з'явилося в твоєму домі, від чого зло йде. Повернувшись додому, Богдан почав одразу шукати жовту річ, на яку було зроблено прокляття. Дружина, яка вважала усе це забобонами, не розуміла такої поведінки чоловіка. Його пошуки лише дратували Тетяну. Не пам'ятаєш, хто нам це подарував? Ніхто! Я сама купила. А хто нам щось жовте дарував? Слухай, ти не пам'ятаєш, а я маю знати. Ну, тобі треба, ти і шукай. Ти чого на мене кричиш? Того. Бо дістало все. Юра речі постійно розкидує. Посуди грязної, вагон. А як заходжу до Алінки в кімнату і бачу його, аж трясти починає. Ну, ти ж пам'ятаєш, що Алінка ще півроку буде в Польщі вчитись. Ти ж сама рішила, що так буде краще. Знаю я, знаю. Але все одно він мене бісить. От іду додому з роботи, ніби настрій хороший. А як приходжу, аж трясусь все. От я й кажу, що нам щось підкинули. От ми й почали сваритися, як кіти з собакою. Не пам'ятаєш, Міла нічого не привозила? Ніби пиріжки і яблука. Де вони? Пиріжки ти відразу схом'ячив. А яблука десь були. Іду викину. Богдан сподівався, що після того, як він викинув жовті яблука, в його родині знову буде лад та спокій. Але повернувшись наступного вечора з роботи, чоловік почув, як Юрій та Тетяна знову сваряться. Юра, ну що ти знову понакидував бумажок, га? Це не бумажки, це креслення. А ти не можеш оце все робити у себе в кімнаті?
Там світло замало, але я ще одну лампу куплю і буду у себе креслити. Ага. Ну що тут у вас? Дурдом. Приходжу з роботи додому, навіть сісти немає де. Я все приберу. Знаю, як ти прибереш. Бумажки по куткам розпихаєш, а мені ще 2 години пилисосити. Я все попилисошу, вибачте, обіцяю. Ти чого на нього накинулась? Ну, попрацював хлопець в вітальні, що з того? Що ти весь час на ньому зло зганяєш? Того, ти такий хороший, бо не тобі весь цей срач розгрібати. І взагалі, може, я приходжу додому і хочу просто відпочити, а не оці бумажки збирати. Ну, хочеш, я сам все приберу. Давай, давай. За своє великовозрасне дітка ще й соплі підітри. Я не розумію, що ти від нас хочеш? Хочу, щоб він з'їхав звідси. Куди він поїде? А не моє діло. Не маленький. Нехай сам заробить і зніме собі кімнату. Кого там ще принесло? Щоб не загострювати ситуацію і не сваритися із дружиною, Богдан вирішив сам прибрати у вітальні. До Марченків у гості якраз завітала сусідка Ірина, якій Тетяна одразу ж почала жалітися на Юрія. Приходжу додому, тільки сіла чай пити, Юрочка припхався чайником. Рох, холодильником хлоп, тими капцями по полу чоли. Потім щось згадав, побіг у кімнату. І що? Я вітальню, а там дурдом. Все ж розкидане. А Богдан хоч би що. Він весь час свого Юрочку захищає, а на мене йому плювати. Богдана дуже зачепили слова дружини про його сина. Чоловік більше не міг стримувати своє обурення. Тань! Ти могла це мені в вічі сказати, а не сусідам жалітися? А я тобі казала, як об стінку горохом. Ір, ну скажи ти, що я не права? От Богдан, як батько, міг би і зауваження зробити хоч раз. Танюш, ти мене вибач, але я вважаю, що Богдан правий. Ну, це ж його рідна кровинка. А те, що хлопці все розкидують, то це ж нормально. Ну що тобі, важко зайвий раз все прибрати без скандалів? От послухай, що тобі розумна людина каже. А я не хочу більше терпіти, розумієш? Не хочу. Я ще вам наймичка мити, прибирати. Ще нічого їм не скажи, ніби так і треба. Дістало! От ти потерпи, бо взагалі сама лишишся. Ти думаєш, самі легко? Подивися на мене. І взагалі, якщо буде свій гонор показувати, ну, то... Ну, це ти вже, Ір, загнула. Ну, посварилися, помирилися. Таке життя. Ми все ж таки. А куди це Юрка на ніч глядя понесло? Ой. А Юра речі зібрав і пішов. Ну от! Ти цього добивалася? Господи Боже. Богдан зрозумів, що Юрій почув усі слова Тетяни і, образившись, пішов з дому. Чоловік негайно побіг за сином, щоб повернути його, але було вже запізно. Богдану так і не вдалося наздогнати Юрія. Кілька днів хлопець не з'являвся вдома, і чоловік звинувачував дружину у тому, що син втік. Богдан намагався його знайти, але в інституті сказали, що Юрій вже кілька днів прогулює навчання. Алло, Міла, привіт. Тобі Юра не дзвонив? Не знаєш, де він? Я тобі сина довірила. От ти мені і скажи, де мій Юрочка зараз. Міл, будь ласка, скажи, якщо знаєш. Ніхто мені не дзвонив. Шукай сина. Або я приїду і сама його знайду. А потім тебе знайду. І так, що тобі мало не покажеться. Чоловік так і не зміг розшукати сина самостійно, тож вирішив звернутися до бабусі по допомогу. Все гаразд з Юрою. І матері він дзвонив. Сказав, щоб не хвилювалася. Значить... Збрехала, Міла. Збрехала. А ти не хвилюйся. Син скоро сам додому повернеться. Коли? І що ж мені тепер робити? Нічого. Послухай мене уважно. Не шукай сина. Бо буде біда. І ти взагалі сам залишишся. Але я... Потерпи. Він скоро сам прийде. І ще одне. Річ, на яку порчу навели, вона ще в тебе вдома. І чую... що може з'явитися ще одна. Краще шукай заговорену річ. Юр,
Синок! Богдан надто хвилювався за сина і тому не послухав бабусю. Він кілька днів чатував Юрія біля інституту і нарешті, зустрівши хлопця, вмовив його повернутися. Нам треба поговорити. Пішли додому. Привіт, дівчатка. Привіт, Богдан. Привіт. Що, чаюємо? Чаюємо. Приєднися? Так. Богдашо, який же ж ти молодець, що ти Юру знайшов? Я йому завжди говорила, що то не діло, коли рідна дитина невідомо де живе. Так? А коли ти йому казала? Та майже кожного дня говорила. А я вранці якраз сміття виношу, а Богдаша на роботу їде. Ну, я, мабуть, піду. Я сьогодні збираюсь борщику смачного зварити і вареничків наліпити. Варенички. 100 років не їв. То я занесу завтра. Та, ну, незручно. Ага, наша Ірочка нам знову меду принесла і вареничками назбалує. Богданові здавалося, що у його житті усе налагоджується. Але за кілька днів йому подзвонила сусідка Ірина. Вона сказала, що навіть на вулиці чутно, як Тетяна та Юрій знову сваряться, і порадила чоловікові повернутися раніше. Але Богдан навіть і не здогадувався, що на нього чекає вдома. Тільки тепер помітила, який же ти насправді. Тетяна Петрівна, ви чого? Іди до мене. Ой. Що ви робите? Який ти гарний. Які в тебе очі, іди до мене. Ой, Богдан! Богдан! Я не знаю, як це сталося. Я клянусь тобі, я не розумію, як це сталося. Не розумієш? Якби я раніше не приїхав, ти би в ліжко його затягла? Ні. Тату, я не хотів. Та, до тебе жодних претензій. Я ж бачив, що це вона до тебе липла. Ти тоді втік, бо вона приставала? Ні. Ні, це вперше було. Клянусь. Не треба через неї брехати. А ти зібрала свої лахи і пішла звідси, щоб я тебе не бачив. Так куди ж я піду? А це вже не моє діло. До мами, в бордель, хоч на деревню к деду. Пішла! Бачити тебе більше не можу! Того ж дня Тетяна зібрала свої речі і переїхала до матері. А Богдана з Юрієм почала навідувати сусідка Ірина, аби допомогти чоловікам по господарству. Балуєте ви нас? Ну, домовились же ж на ти. Ну що, хлопці, поїли? Смачно? Дуже. Хлопці, а ось в мене ще і біточки є, і картопелька з грибочками білими. Ірочка. Мама ринувала. Ірочка, наше ж стільки. Треба ж, ну зовсім ісхудав. Ну, я тебе хоч трошечки відкормлю. Богдан, а я твої сорочки попрала, випресувала і у шафу повісила. Дякую. Не треба було. Та мені тільки в радість про когось піклуватись. Скільки років сама, а за ці кілька тижнів я прямо жила. Дякую. Мені ще треба проект закінчувати. А може помаленький? Богдан, в мене ж сьогодні іменини. Вітаю, Ірочка. Вибач, я без подарунку. Та що ти, для мене оце вже все подарунок. Ну, що самотній жінці треба? Ось так посидіти вечором, поговорити з кимось. Та щоб хтось похвалив за смачний борщ. Ні, Іріш, подарунок все ж за мною. Ти нам з Юрою так допомагаєш останні тижні. Ну що? Вип'ємо на прудиншов. Наступного дня Богдан та Ірина прокинулися у одному ліжку. Чоловік навіть не щувся, як це сталося. Та після цього жінка остаточно переселилася до Богдана. Боже, Юрочка, але якось одного дня чоловік повернувся додому раніше і був шокований тим, що побачив. Я вам не заважаю. Це якесь жахливе дежавю. Ір, ішла б ти додому? Я все тобі поясню. Не треба. Я на тебе не ображаюсь. Ми ж від самотності зійшлись. Все одно б це довго не тривало. Іди краще. Мені треба з сином поговорити.
Нікуди я не піду. Я не винувата. Він сам на мене накинувся. Він мене примусив. Це неправда. Ір, будь ласка, іди. Ми з тобою потім все з'ясуємо. Ти сюди приїхав, щоб мені помститись? Що? Я колись тебе кинув, і ти вирішив зробити мене самотнім. Звабив Таню. На щось на Іру накинувся. Щоб я залишився один? Ти що, з глузду з'їхав? Ти ж сам бачив, вони самі до мене чіпляються. Коли станою, так і подумав. Але обидві? Чи, може, ти вирішив, що якщо я сам залишусь, то я повернусь до Міли? Це мама тебе надоумила? Тебе точно кукуха поїхала. Я це не збираюсь вислуховувати. Пока. Юрій зібрав речі і того ж вечора з'їхав від батька. А наступного дня Ірина чекала Богдана біля його будинку. Довго мене чекала? Та я й не чекала. Ось сміття вийшла винести. Іріш, вибач мене, будь ласка. Я розумію, що Юра тобі не потрібен. Це він по молодості, з дурості. Але я не мав так з тобою. Як так? Ти до мене з усім серцем. Була поруч, допомагала. Але розумієш, я люблю Таню. А як же я? Ти красива, чудова жінка, але прости. Дивись, щоб не пожалкував, а то взагалі один лишишся. А я і так все втратив. І дружину, і сина. Дочка тепер зі мною не розмовляє. От і залишився я один. То може... Ні, Ірин. Вибач. Богдан почувався зовсім самотнім, розгубленим та безпорадним. Дружина Тетяна більше йому не дзвонила. Донька не хотіла із ним спілкуватися, а син не брав слухавку. Тож чоловік вирішив звернутися до бабусі за порадою. Ви були праві. Я справді залишився один. Та бачу. Говорила я тобі, не шукай сина. Треба було, щоб він сам повернувся. От тепер і маєш. І що ж мені тепер робити? Чого все так? Того, що прокляту річ. Ти так і не знайшов. Та ще й сина раніше строку повернув. А те, що тобі життя псує, ще й досі в твоєму домі. Та ще щось і нове з'явилося. Та що ж це може бути? Не знаю. Але підкажу, як виявити того, хто тобі наврочив. Катю, принеси мені почай трави. А ти слухай і запам'ятовуй. Позви в гості близьких тобі людей, з ким вдома сварився останнім часом. А перед тим, як вони прийдуть, підпали цю траву і пройдися по всьому дому. А навіщо? Кому від запаху трави погано стане, той і навів порчу. Ця людина тобі всю правду розкаже. Дякую вам. Дуже. Богдан запросив у гості Тетяну, Людмилу та Юрія. Адже саме з ними він сварився останнім часом. А перед тим чоловік підпалив почай траву, яку взяв у бабусі, і окурив нею увесь будинок. Богдан дуже сподівався, що це допоможе йому вивести на чисту воду людину, яка бажала зла його родині. Проходьте на кухню. Тетяна, Людмила та Юрій прийшли одночасно. Богдан нервував, але ніхто з них поки що не відчував запаху почай трави. Я сподіваюся, ти нас покликав не для того, щоб пити чай. Може, вибачишся перед сином? Я взагалі хотів поговорити. Як далі будемо жити? А ми що, ще когось чекаємо? Ні, я більше нікого не звав. Коли Богдан відкрив двері, до будинку увірвалася роздратована Ірина. Ви що тут подуріли? Зі світом не хочеш жити? Ір, ти чого? Що сталося? Я на подвір'я виходжу, а з твого будинку такий сморід. Припини це негайно, ледь не задихнулася. Ти що тут, тараканів травиш? А ну дай я подивлюся. Ви що подуріли? Ви що не чуєте, як воно смердить? Ні, навпаки, подумала, чимось приємним пахне. Тому що вам каятись немає за що. А от Іра
нам зараз все розкаже, як посварила нас з тобою і навіщо. А ти сам не здогадуєшся? Хотіла, щоб ти від танків пішов і до мене прибіг. То ти його що, приворожила? Е, ні, приворожений мужик то дурний стає. І взагалі ні на що не годний. Плавали, знаєм. А що ж тоді? Я перший раз мед принесла. Сказала над ним пару слів. Щоб ти як Мегера стала. Кидалась на нього, жити йому не давала. Ось чому я коли приїжджала, кидалася на всіх. А мужики спокійні були. Бо мед не їдять. Не їдять. І на танки не скандали, особливо увагу не звертали. Я зрозуміла, що так я Богдана не розведу. Я знайшла інший наговор. Теж на мед. Ти ж так його любиш. То та друга банка меду, то... Ага, теж заговорена. Я зрозуміла, що вас розведе тільки інший мужик. Але ж хто? Ти злидня. З дому на роботу, з роботи додому. І Юрко як назло втік. І ти мені щодня капала, щоб я сина сам повернув, якомога швидше. А що я мала робити? Якщо я вже наговір на той мед зробила, що він мав вивітрюватись? Який наговір? Я так пошептала, щоб та жінка, яка його спробує, до першого стрічного мужика починає приставати. Ти тоді в гості прийшла і все мені мед підкладала. Ага, а потім Богдану позвонила, щоб він раніше приїхав і точно вас застав. А як же ти сама того меду наїлася? Чи, може, всерйоз вирішила ще Юру звабити? Та це я можу пояснити. Тетя Іра мені сорочку просувала, а я їй чай зробив і ложечку меду поклав. Бо цукру не було. А як ми в ліжку опинились? Що? Теж ворожба? Е, ні. Я більше на мужиків приворот не роблю. І так трьох схоронила. Наливка, смачний борщ і образа. Отак мужики в чужому ліжку і опиняються. Відверте зізнання Ірини вразило чоловіка. Але він був дуже радий, що уся правда тепер з'ясувалася. Пропусти! Зрештою, Богдан помирився із Тетяною. Серце його більше не турбує. Юрій тепер живе окремо, у нього є дівчина, і він збирається одружуватись. Ірина продала будинок та з'їхала до іншого району. Бабуся говорить, що за ворожбу жінка буде покарана вічною самотністю. Вона попереджає, не можна брати продукти та приготовлені страви у людей, яким ви не довіряєте, бо на їжу найлегше навести порчу. Це був фантастичний вечір. Я в захваті. Дівчата стільки всього не дарили, але твій подарунок найкрутіший. Киця, я буду дуже за тобою сумувати. Ну чого ти? Я ж повернуся за тиждень. А, добре. Маш, ідеш? Ну, дома дочитаєш, добре? Так, іду. Ах, ці смски. Нічого собі. Він же міг впасти мені на голову. Капець, це тобі пощастило. Давай йдемо, поки ще щось на голову не впало. Одразу після того, як Марія відсвяткувала свій день народження, у її житті почалася справжня чорна смуга. Кілька наступних днів дівчину на кожному кроці переслідували неприємності та небезпечні ситуації. Марія запанікувала і вирішила звернутися до бабусі по допомогу. Знаєте, я вже боюсь чогось торкатися. Всюди небезпека. Коли все почалося? Одразу після святкування мого дня народження. Але ж у тебе день народження буде тільки за тиждень. Звідки ви знаєте? Всі спочатку дивуються. Розумієте, саме на свій день народження я маю їхати у відрядження до Австрії. Я вирішила разом з друзями відсвяткувати трохи заздалегідь. Ну що тут такого? Що такого? Не можна день народження відзначати раніше строку. Тепер тебе увесь рік будуть переслідувати неприємності. Що? Це тепер вже не виправити? Виправити можна. У свій справжній день народження збери усіх, хто був на передчасному святі.
Але як? Я не можу скасувати відрядження. Керівництво мене не зрозуміє. Іншого варіанту немає. Тобі вирішувати. Або увесь рік будеш страждати від негараздів, або одне скасоване відрядження. Марія вирішила дослухатися поради бабусі. Наступного ж ранку вона наважилася поговорити із директором про те, щоб хтось замінив її у відрядженні. Та добре, добре, телефонуй. Ну що, все готово до відрядження? Документи всі підготувала? Романе Степановичу, я хотіла з вами поговорити саме стосовно відрядження. Справа в тому, що в мене виникли особисті проблеми. Я не можу їхати до Австрії. Які ще проблеми? Я не можу вам сказати, але ви можете замість мене відправити Настю, я її підготую. Та що ти вигадала таке? Ти з самого початку вела цього клієнта. Та й вони чекають саме на тебе. Окрім того, ти єдина, хто вільно розмовляє німецькою. Романе Степановичу, прошу, я розумію, але це питання життя та смерті. Та це питання твого робочого місця у цій фірмі. Якщо ти не поїдеш, ти підведеш репутацію всієї компанії. Ти це розумієш? Я розумію, але... Так, нема про що говорити. Або ти їдеш, або звільняйся. Все, йди. Марію дуже засмутила відмова директора. Вона не знала, як їй вчинити далі. Адже, щоб позбутися чорної смуги у своєму житті, дівчина мала будь-що лишитися у місті і відсвяткувати справжній день народження. Машунь, що сталося? Та я не можу їхати у відрядження. А Степанович каже, якщо я не поїду, він мене звільнить. Чому не можеш? Ти ж так хотіла. Розумієш? Справа в тому, що я відсвяткувала свій день народження раніше. І тепер в мене почалася чорна смуга. І щоб вона минула, я повинна на свій день народження бути тут. А якщо не будеш? Тоді мені весь рік не буде щастити. Так сказала знахарка. Баба Люба, я вчора в неї була, Мась, і вона... викинь цю дурню з голови. Це бабо не для бабусь. Та ні, Настя, баба Люба ніколи не помиляється. Та послухай Настю, ти надто переймаєшся словами знахарки. Вовка, це ж не тобі ледь на голову не впав ящик з квітами, не тебе ледь не переїхала машина, бо в неї відмовили гальма. Тут хочеш не хочеш. Машунь, та з ким не бувають неприємності? Я тобі благаю, ну. Ось, ну от як мені вчинити? І поїхати я не можу, і роботи втратити теж не можу. Я не розумію, що робити. Господи, бачиш, неприємності на мене так і сипляться. Ти надто переймаєшся. Все буде гаразд. Я тобі зараз допоможу. Не щастить, так не щастить. Слова друзів трохи заспокоїли Марію. Однак вона ніяк не могла забути попередження бабусі. Дорогою додому дівчина вирішила поділитися своїми сумнівами з Олексієм. Хоча її наречений і не вірив у потойбічне, однак він завжди вмів вислухати Марію і дати слушну пораду. Льош, як добре, що ти вдома. Слухай, я хотіла з тобою поговорити про дещо дуже важливе. Вирішила все-таки зізнатись? Добре, я тебе уважно слухаю. Що за тон, Льоша? Що сталося? Це тон, на який ти заслуговуєш. Ну, кажи вже, чи ти ще щось від мене приховуєш? Нічого. Я просто хотіла порадитись з тобою щодо роботи. Сонечко, я була у знахарки вчора, і вона мені порадила не їхати у відрядження. Все-таки не хочеш зізнаватись, так? Люш, да що з тобою? Да я нічого від тебе не приховую. Якби ти відразу мені сказала! А так, бачити тебе не хочу. Льош, та відчепись! Та ти чого, Льош? Льош! Марія чекала коханого усю ніч, але він не повернувся і не відповідав на її дзвінки. Дівчина не розуміла причини такої поведінки нареченого. А наступного ранку, коли змучена невідомістю Марія йшла на роботу, із нею стався зовсім прикрий випадок. Стій! Стій! У сумочці, яку поцупив злодій, були гроші, документи і закордонний паспорт дівчини. Без нього вона не могла поїхати у відрядження. Засмучена Марія розповіла про те, що з нею трапилося, директорові. Добре, хоч телефон в кишені був, а не в сумці. Боже, Романе Степановичу, мені, мабуть, потрібно до поліції йти і написати заяву. А тобі не здається, Маша, що це надто дивний збіг? В якому сенсі? Ну як в якому?
Ти не хотіла їхати у відрядження. А тут опа! І документи всі викрали. Ви що, мені не вірите? Ви думаєте, я це вигадала? Я думаю, нам не потрібні такі ненадійні, брехливі працівники. Тебе звільнено. Все, іди. Але, Романе Степановичу, чекайте, за що? Я же правду вам кажу. Я нічого не хочу чути. Все, до побачення. Директор не змінив свого рішення і дійсно звільнив Марію. Дівчина не могла стримати сліз від почуття образи та несправедливості. Сонце, що сталося? Степанович мене звільнив. Як? Ти ж найкращий працівник в нашому офісі. Ой, бо в мене сьогодні вранці ще й сумку вкрали з усіма документами. Господи, одна біда за іншою. Ну що ж це таке? Я вже не можу так. Я так втомилася. Масунь, заспокойся. Документи можна легко поновити. А роботу ти собі легко знайдеш. Ти розумна, красива. Все буде гаразд. Я поряд, і ти можеш на мене розраховувати. Вова, тебе Степанович викликає. Зараз. Ходи швидше. Ну як ти? Трохи заспокоїлась. Так, дякую, Вов. Льош. Льошенька, я саме думала про те, як я хочу, щоб ти зараз був поруч. Льош, де ти був? Чому ти не відповідав на дзвінки? Я ж хвилювалась. Я думав, люди на тебе все наговорюють, а виявляється, це правда. Ну що ж, я все побачив на власні очі. Ти про Вову? Льош, ми працюємо разом, він просто мене заспокоював. Послухай, ти навіть не уявляєш, що зі мною сьогодні трапилось. Ти дурня з мене не роби! Ти це відрядження вигадала, щоб ним прикриватись? Давай, йди до свого Вови, а мене забудь. І не лізь до мене. Льош! Льош! Льош, стривай, Льош! Дівчина не розуміла, що відбувається. Вони з Олексієм раніше завжди довіряли одне одному. А тепер він навіть не схотів її вислухати. Минуло кілька днів. Настав день народження Марії. Вона запросила Анастасію та інших подруг іще раз його відсвяткувати, як і радила бабуся. А де Льоша? Чому його немає? Льоша? А він пішов. Ми посварилися, він пішов. Як? Взагалі? Ну, тобто з кінцями? Угу. Він бачив, як Вова мене заспокоював, коли мене звільнили. Не фантазував собі, що між мною і Вовою щось є, уявляєш? Як він взагалі міг таке подумати? Масунь, цих чоловіків і справді не зрозуміти. Він вже 2 дні на зв'язок не виходить. Так, все. Забудь про свого Льошу. Сьогодні в тебе день народження. Треба святкувати. З днем народження. Аху! Боже, мій дівчатка. І нехай тобі таланить у новому році. Дякую. Це мені точно не завадить. Це не добрий знак. Чорна смуга у житті Марії ніяк не закінчувалася. І її це починало неабияк лякати. Дівчина вирішила наступного ж ранку знову поїхати до бабусі. Баба Люба, я зробила все, як ви наказували, але стає тільки гірше. З роботи мене звільнили, коханий пішов. В магазині все на мені закінчується, транспорт з-під носу входить. Я вже не витримую, в мене руки опускаються. Ти на день народження запросила усіх своїх гостей, які були на святкуванні тиждень тому. Чи, може, хтось не прийшов? Та ніби всіх. Тільки Льоша. Нареченого мого не було. Чому? Він кинув мене через ревнощі. Вигадав собі, хто зна що. Наречений мав бути на твоєму день народження. Але, баблюб, він не гість. Ми живемо разом. Тобто жили. Я ж попереджала тебе. Мають бути усі, хто був минулого разу. Тепер вже нічого не виправити. Цілий рік тебе будуть переслідувати неприємності. Як же так? Баблюб, я ж не витримаю. Катю, принеси мені обереги, які я вчора набрала. Ось. Носи цей браслет як оберіг. Одягни
І ніколи не знімай. Він пом'якшить удари, які будуть на тебе сипатися. Дякую, баблю. Альоша, він... Дай руку, на яку браслет вдягнула. Бачу, він кохає тебе. Але й справді, ревнощі його немов засліпили. Однак наречений ще повернеться. Після візиту до бабусі Марія вирішила завжди носити із собою браслет-оберіг, адже вірила у його силу. Однак дівчина потребувала дружньої підтримки, тому наступного дня навідалася до своєї подруги та колеги Анастасії. Яблук достатньо? Чи ще нарізати? Давай ще одне. Окей. А що тобі там ця баба Люба сказала? Вона мені дала оберіг, сказала, що з ним мені буде легше. Покажеш? Угу. Ось тримай. Звичайний браслет? Ні, Настя, незвичайний. Без нього я точно цей рік не переживу. Ще вона сказала, що в нас з Льошею все налагодиться. Ой, не знаю. Ти впевнена, що тобі цей Льоша взагалі потрібен? В сенсі, я люблю його. Ну, а він тебе? Він ж про тебе навіть не згадує. Я б на твоєму місці його точно не повертала. Ні, Настя, я думаю, що Льоша вже сам пожалкував. Взагалі, він повернеться, ось побачиш. Тим паче, баба Люба ніколи не помиляється. Серйозно? І ти в це віриш? Вірю. Вірю, Настюш. До речі, я, здається, знаю, де він. Слухай, я зараз же поїду до Дімки. Давай. До кого? Тримай. До Діми. Це Льошин друг. Вони колись разом знімали квартиру. Так Льоша ж, напевно, там зараз живе. Чекай, так просто візьмеш і з'явишся? Ти ж казала, що він тебе бачити хоче. Ну, це було тоді, а зараз я відчуваю, Настенька, що все буде добре. Настюшенька, ти тут закінчиш без мене, добре? Все. Цьом, я побігла. Марія так вапилася побачити Олексія, що не помітила, як забула у подруги браслет-оберіг. Льош! Що ти тут робиш? Льош, давай нормально поговоримо. Я тобі хочу все пояснити. Ти неправильно зрозумів те, що побачив. Цікаво, що я неправильно зрозумів? Твій колега обіймав, тебе гладив, а ти була не проти. Виправ мене, якщо я десь помиляюсь. Льошенько, ну він просто мій колега. Він просто по-дружньому мене підтримав, розумієш, Льош? У тебе все дуже просто. Але я себе поважаю, я не хочу бути рогоносцем, зрозуміла? Я не дам себе дурити. Льош, да чому ти мені не віриш? Не зли мене і не ходи за мною. Марія була вкрай розгублена. Вона не розуміла, чому їй не вдалося помиритися з Олексієм, адже бабуся обіцяла, що у них має усе налагодитися. Засмучена дівчина поверталася додому у важких роздумах. Та коли вона підійшла до своєї квартири, виявилося, що неприємності у її житті не закінчилися. Мене там знизу все заливає. Що? Я кажу, відчиняй двері, ти мене заливаєш. Вже так, зараз. Браслет. Та який до біса браслет? У мене там все заливає, кажу ж тобі. Давай же швидше відкривай двері. Так, зараз. Так, Машка, ти що, Машка, ти що? Що з тобою? Ой, нічого, зараз. Так, так, давай допоможу тобі. Ой, Машка, у тебе там всесвітній потоп. Слухай, треба швидко воду перекрити. І давай всі рушники, ганчірки, все, що є. Давай хочеш. Треба якомога швидше вимикати всю воду з підлоги. Дякую, Настя. Тобі зараз потрібен смачний оберіг, гарячий чай і турботлива подруга. Того дня Марія пішла ночувати до подруги. Вона не хотіла лишатися сама у підтопленій квартирі. Слухай, а я в тебе браслет не забувала, той, який мені знахарка дала. Так, він. Боже, я думала, що загубила його. Слухай, Настя, щойно я його зняла, і все пішло погано. Альоша ж так і не захотів зі мною розмовляти. Все ще ревнує тебе до Вова? Я не розумію, ну з чого він взяв, що між нами щось є? Слухай, а може йому лише привід був і потрібен? Май гордість. Припини за ним бігати, знайдеш іншого. Але я люблю його.
Наступного ранку Марія повернулася додому, де на неї чекав несподіваний сюрприз. Льош, це ти? Льош! Не хотів з тобою пересікатись. Я зараз речі заберу і піду. Раз ти тут, може, поговоримо як дорослі люди? Льош, що між нами сталося? Я не розумію, чому ти перестав мені вірити? Я тобі приводу не давала. Серйозно? Спитаю свого коханця. Який коханець? У тебе що, їх декілька? Як його, Вова чи як його там? Вова? Він сам тобі це розповів? Ну, він виявився сміливіший за тебе. Такого не може бути. Льош, він це вигадав, да він просто мені друг. А, тепер він тобі друг. Ну, ти ж його колегою називала. Льош, ну я кохаю тебе. Я піду. Льош. Марія була просто приголомшена вчинком Володимира. Вона хотіла негайно з'ясувати, навіщо він збрехав її нареченому. Однак його телефон, як назло, був відключений. Баба Люба, все стає тільки гірше. Оберіг не допомагає. Я думала, що Вова мій друг, а він так зі мною вчинив. Не брехав хто зна що, я через нього і втратила Льошу. Вова зробив це не з власної волі. Як це? Хтось задурив йому голову. Дай мені оберіг, який я тобі давала. Ось. Це не той браслет. Як це? Я його не знімала. Хоча ні одного разу. У Насті в гостях. Спитай у неї, де справжній подівся? Чекайте. Ви хочете сказати, що це вона підмінила оберіг? Аж бабу Любу, вона моя подруга. Ти надто їй довіряєш. Знайди справжній оберіг, бо біді бути. А цей – спали. Добре. Дякую, бабу Люб. Дякую. Вибачте. Того ж вечора Марія пішла до Анастасії за оберегом та поясненнями. Машка? А що ти не попередила? Вибач, я трохи зайнята. Навіщо ти підмінила браслет? Про що ти говориш? Я нічого не міняла. Що поганого я тобі зробила, а? Ти ж знала, що це мій оберіг. Ти знала, як він мені важливий. Думаєш, це жарти? Та від цього залежить моє життя. Та ти геть з глузду з'їхала зі своїми забобонами та оберегами. Це ж ти не полягала на завчасному святкуванні мого дня народження. Ти знала, що це погана прикмета, знала, що будуть наслідки. Ну, я підмінила твій браслет. І що? Ти вже дістала мене. Як ти могла? Ми ж були подругами. Подругами? Та я ненавиджу тебе. Тобі завжди дістається все найкраще. І кар'єра, і робота, і кохання. Терпіти тебе не можу. Скажи, це ти Вову підмовила? Я? І знаєш, це було дуже легко. Він же сохне за тобою. От надіюся, коли Льоша тебе покине, у нього з'явиться шанс. От стерво, поверни мені оберіг. На, подавися своїм оберегом. Тільки не надійся, Льошу ти цим не повернеш. Так ось в чому справа. Ти вирішила відбити в мене Льошу. Вже відбила. Я тобі не вірю. Льошенька, підійди, будь ласка, сюди. Чого тобі? То ти тепер з нею? Так. Настя відкрила мені очі і розповіла про ваші стосунки з Вовою. Я спочатку не повірив, але твій коханець сам все підтвердив. Як же ти міг? Ну ти ж можеш. Один-один, рахунок рівний. Я тобі помстився. Помстився? Молодець. Тільки в мене немає ніякого коханця. І ніколи не було. Як же ти міг повірити? Минув тиждень. Марія змирилася з тим, що на неї чекає важкий рік. У самотності і з купою проблем та неприємностей. Маш, вибач мені. Я знаю, що ти зла, але давай поговоримо. Колись я тебе про це просила, а ти не став мене навіть слухати. Повірив чужим людям.
а не мені. Ну, я був дурним, що повірив у Настину брехню. Ну, це було якесь затьмарні. Я ревнував. Я більше ніколи не буду в тобі сумніватись. Ні, Льош, розбитої вази не склеїти, вибач. Маша, ну, дозволь повернутися. Я все виправлю. Запізно. Ми вже ніколи не будемо довіряти один одному. Це все неправда. Я буду боротися за наше кохання. Дай мені шанс. Подивимось. Згодом Марія та Олексій все-таки помирилися. Як і попереджала бабуся, неприємності сипалися на дівчину весь рік, аж до наступного дня народження. Однак увесь цей час поряд із Марією був її наречений, а бабусин оберіг допомагав дівчині легше пережити негаразди. Бабуся ж нагадує про прикмету. Не можна заздалегідь святкувати день народження, бо тоді весь наступний рік вас будуть переслідувати нещастя. Не можна Олі святкувати свій день народження вдома. Так її передай. Як не можна? Така дата, 25 років. Оля вже придумала якийсь унікальний торт. Вона ж кондитер. А в кафе зі своїм не можна, тому вирішили вдома святкувати. Кажу, не можна святкувати вдома. Ти її чоловік. Ти відповідаєш за неї. Слухай мене, я багато років прожив. Знаю, що кажу. Ромка, ти чого тут сидиш? З ким розмовляєш? Місяць тому Роман одружився та переїхав жити до квартири своєї дружини Ольги. Спочатку життя молодят було щасливим та безхмарним, але невдовзі хлопцю став вижатися у квартирі старий дід, якого ніхто крім нього не бачив. Це не піддавалося ніякому розумному поясненню, тому Роман вирішив звернутися до бабусі за порадою. Розумієте, я сам не дуже вірю в такі речі, але я і справді бачив того діда і навіть розмовляв з ним. До тебе приходить дух покійного діда твоєї жінки. Він непокоїться. І раз старий каже, не можна вдома відмічати день народження, значить, так і треба робити. Старий хоче захистити родину. Захистити? Від чого? Останні 3 роки у родині твоєї дружини. Усі свята до біди. Спочатку свято, а потім похорон. Я не знав цього. Оля мені нічого не казала. А чому цей старий приходить саме до мене? Бо ти тепер захисник родини. Єдиний чоловік в домі. От дід до тебе і приходить. Роман не дуже повірив бабусі, але її слова не виходили у хлопця з голови. Він постійно ходив замислений, і його стурбованість помітила молодша сестра Ольги, Яна. А ти чого такий похмурий? Щось сталося? Та ні. Тістечка, мої улюблені. А сідай разом чайку поп'ємо. Ти вже звик до нашого дому? Ну, чесно кажучи, не дуже. Постійно чується якийсь шурхіт. У нас мишей немає. Та я знаю. Але таке враження, наче хтось ходить по коридору. Я чую кроки. От зараз чуєш? Фух, така пробка з роботи. А з якого приводу банкет? А ми тебе чекали. Рома мене страшилками лякав. Привіт. Привіт. Після розмови із Яною Роман зрозумів, що йому навряд чи хто повірить. Він вже і сам почав вагатися, чи насправді бачив дідуся Ольги. Та все ж наостанок хлопець вирішив дещо перевірити. Ти в мене така гарна, Оль. Скажи, а ти на кого більше схожа? На тата чи на маму? На дідуся мого. А як його звали? Іван Миколайович. А в тебе є його фотографія? Так. Ось, це мій дід Ваня. Як виявилося, бабуся була права. На фото Роман побачив саме того старого чоловіка, який приходив до нього по ночах. Це дуже збентежило хлопця. Ром, а ти чого про діда вирішив запитати? Ніколи не цікавився, а тут
Слухай, може ти стрілки переводиш? Угу. Що, угу? Нічого не хочеш мені сказати? Про що ви там з малою на кухні шепталися? За ручки трималися, обіймалися, страшилки якісь. Ром, ти мене чуєш? Рома, що за цирк? Що відбувається? Можеш мені пояснити? Вибач, Оль. Я й сам не знаю, що зі мною таке. Слухай, мені треба шефу відправити один документ. Я піду попрацюю на кухню, добре? Вибач. Щоб не лякати Ольгу, Роман так і не наважився розказати їй про своє видіння. А наступного дня хлопцеві на роботі раптом стало зле, і він ледь дістався додому. Ромка, чого так рано? У нас є щось від голови? Та ти ж блідий зовсім. Ром, що з тобою? На роботі дуже погано стало. Думав, втрачу свідомість. Визвав таксі, приїхав додому, але щось мені ще гірше. О, Господи, треба тиск перевірити. Оля, чи сидиш? Допоможи. Тобі, може, це в перевтома, а? Тобі плягти, відпочити. І не сидіти по ночах за ноутом на кухні. Оля. З кожним днем Роману робилося все гірше. Обстеження у лікарні нічого не виявило. Тому хлопець узяв відгул на роботі та поїхав до бабусі. Баба Люба, що зі мною відбувається? Лікарі лише руками розводять. Ти взяв на себе частину біди, яка оселилася в домі твоєї дружини. Ви про що? Хтось із сім'ї дружини скоро обов'язково помре. Це через старий посуд. Посуд? У них на столі вже третій рік стоїть тріснуте блюдо. І тріснуло воно на похороні діда Ольги. Бо хтось поклав туди поминальні пиріжки, а діду це не сподобалося. Тому самому? Івану Миколайовичу? Так, блюдо те треба було з самого початку викинути. Не можна було його зберігати. Онучко, налий йому цілющого відвару. Вип'єш цей відвар до дна. Одужаєш одразу після цього, бо ти не кровний родич. Через це тріснуте блюдо, усі хвороби в цьому домі і всі родинні свята бідою обертаються. Пий. І що ж робити тепер? Негайно розшукати і викинути те тріснуте блюдо. Зрозумів. Дякую вам. Після бабусиного відвару Роман швидко одужав. Однак він боявся за життя дружини та її близьких. Хлопець вирішив будь-що відшукати злощасне блюдо. Та хоч тарілок у шафі стояло багато, битої серед них не було. Роман вже почав сумніватися, що таке блюдо взагалі існує. Ти вже повернувся? Не чула, як ти прийшов. До лекції готуюсь. А навіщо тобі ці тарілки? Прикинь, у моїй бабусі така ж сама була. Так в їхні часи все у всіх однакове було. Да. Слухай, у нас в сім'ї була така традиція смішна. Треба було дмухати на тарілку, щоб грошики водилися. А у вас в сім'ї є якась дивна традиція? А як же, дідусеве блюдо. В нас в сім'ї всі жінки гарно печуть. Ну, крім мене. Так от. Дід Ваня колись давно подарував нам щасливе блюдо. І тепер на кожне свято ми їмо тортик і замовляємо якесь бажання. Ти теж, до речі, зможеш замовити якесь бажання. І воно збудеться? Ну, звичайно. Скажи, а де воно лежить? Я не знаю, його мама десь ховає як реліквію. Навіть не можу тобі сказати. Але ж Олі скоро буде днюха, і ти зможеш замовити собі якесь бажання. Оля зробить тортик, мама його на блюді подасть, і все. Ну, добре. Роман зрозумів, що дідусеве блюдо таки існує. Але, як виявилося, у родині дружини усі були впевнені, що воно приносить щастя та виконує бажання. Оль, досить, вже боляче. Боляче? Має бути приємно. Оль, давай не зараз. Цікаво, чому? Слухай, це правда, що у вашій родині останні роки після свята хтось помирає? Звідки такі подробиці? Янка розказала. Слухай, мені не подобається, що ви з малою за моєю спиною про щось говорите. Так, 3 роки тому помер дідусь, потім тато, а потім бабуся. Це було велике горе. Але ж так в житті буває, Ром.
Так, буває. То, може, ти мені поясниш, що відбувається? Слухай, Оль, давай змінимо тему. А я ще не закінчила. Ти міг би про все це розпитувати, наприклад, в мене. Ні? Не хочеш? З малою цікавіше. То так і скажи. Що? А то. Ми з тобою тільки одружилися, маємо говорити про кохання. А ти, наче дід старий, постійно згадуєш про болячки, смерть. Знаєш, мені це вже набридло. Оль. Роман не хотів передчасно лякати розмовами про загрозу смерті дружину та її сім'ю, тому вирішив діяти самостійно. Зрештою, він придумав, як умовити те, щоб позбутися того блюда, яке несло у собі смертельну небезпеку усій родині. Ірина Васильівна, хочу зробити для Олі сюрприз, замовити новий сервіз. Що скажете? Подивіться, будь ласка. Сервіз? Так, ось. А навіщо? Хіба у нас немає? Ну як же, ви знаєте, що Оля готує унікальні торти. Їй для цього потрібні гарні тарілки. Ви ж знаєте, оздоблення має велике значення. А ти, я бачу, естет, Рома. Та не хвилюйся. Є у нас таке гарне блюдо. Тортик на ньому буде виглядати по-королівськи. Та ви що? А може мені покажете це блюдо? Ой, Ромка, тільки не зараз. Ти бачиш, вон м'ясо горить. І взагалі у нас є свій особливий ритуал. Дівчата звикли щороку замовляти якісь бажання на цьому блюді. Так що давай, відміняй своє замовлення, і краще ми з тобою разом подумаємо про якийсь інший подарунок для Олі. Ірина Васильівна. Що з вами? Ірина Васильівна. У Ірини Васильівни стався серцевий напад, і її поклали до лікарні. Минуло 2 дні. Лікарі робили усе можливе, але те, що Романа, згасало на очах. Пам'ятаючи слова бабусі, хлопець обшукав увесь дім, але так і не знайшов дідусеве блюдо. А ніхто, окрім Ірини Васильівни, не знав, де воно зберігалося. Мамі зовсім погано, так? На жаль. Слухай, треба терміново знайти те ваше щасливе блюдо. Ну, яке ще бажання виконує? Де воно? Що? Наша мати помирає, а ти збираєшся замовляти бажання на якійсь старій тарілці? Вислухай мене. Я їздив до бабки, і вона сказала, що всі ваші проблеми через те блюдо тріснуте. Рома, ти крейзі! Не розумію, як Оля взагалі за тебе пішла. Яна! Роман не знав, як Ольга відреагує на його відверту розповідь про свої видіння, про візит до бабусі та її пораду. Але хлопець не міг більше мовчати. Отже, він вирішив усе розказати дружині та запитати у неї про блюдо. Дякую. Не пам'ятаю, чи обідала сьогодні, чи ні. Як там мама? Що вона? Погано, Ром. Лікарі кажуть, нічого не вдієш, а я не вірю. Я так втомилася. Мені водночас і страшно, і сумно. Обійми мене, будь ласка. А ти чого такий якийсь, наче чужий став? Та нічого. Ми просто говорили з Яною. Що? Знову з Яною? Значить, поки я на роботі цілими днями, а потім в лікарні біля мами, ви тут говорите. Слухай, ти що, мене ревнуєш до Яни? Я не знаю. Я знаю тільки те, що ти як переїхав до нас, тебе наче підмінили. Ти охолов до мене, Ром, я ж бачу. Оля, що ти видумуєш? Я хотів з тобою серйозно поговорити. Вислухай мене. Я їздив до бабки. До бабки? Так, до бабки. І вона сказала, що всі ваші проблеми в сім'ї – це через те блюдо старе, яке тріснуло на поминках діда Івана. Його треба знайти і викинути. Що? Ти думаєш, що я повірю в усю цю маячню? Маму лікують в найкращій лікарні міста і не можуть знайти причину. А ти кажеш, що це все від тарілки, яка тріснула? То може це в тебе в голові щось тріснуло, Ром? Оля, ти не розумієш. Це ти? Не розумієш. Якщо так і далі буде продовжуватися, якщо ти будеш підкочувати до малої, а мені на вуха вішати бредні про старі тарілки, то я швидко знайду серед своїх колег чоловіка, у якого все добре з головою, на відміну від тебе. От з ним і буду романтично вечеряти. Після сварки подружжя минуло 2 дні.
Ольга сердилася на Романа і не хотіла його слухати. Тим часом тещі стало зовсім погано. Отже, хлопець вирішив діяти на свій розсуд. Так і не знайшовши блюдо зі старого сервізу, він купив новий набір посуду. О, а це ще що таке? А це я Олі купив, щоб її шикарний торт лежав на новій тарілці. Гарно? Гарно. Рома, ви ж ти все-таки крейзі. Ого! Це ж треба, щоб ця бабця тобі так голову заморочила. Та до чого тут бабка? Просто я люблю все нове і гарне. До того ж я проти, щоб на столі стояв битий посуд. Рома, а ти справді думаєш, що це якось допоможе мамі? Так. Того ж вечора Ользі зателефонували із лікарні і сказали, що матері стало значно краще. А у кінці тижня жінку уже виписали додому. Ірина Васильівна, як ви себе почуваєте сьогодні? Дякую, набагато краще. А де Олюшка? Оля вже на роботу побігла. Ми не думали, що ви так швидко самі встанете. От жалко, що вона цього не бачить. А давайте зробимо сюрприз. Ви підійдете до вікна, а вона вийде з дому, і ми їй помахаємо, добре? Давай. Давайте так, сюди, а я їй телефоную вже. Так. Оля? А що це вона робить? З ким це вона цілується? Оля! Ромчику, та це ж не Оля. Ти переплутав. Та як не Оля? Одежа, зачіска, сумка. Ну, вони далеко були, потім швидко за ріг завернули. Ти обізнався, Ром. Ну, може, ви і праві. Може, я обізнався. Ти сьогодні така усміхнена, весела. Ну, а ти як думав? Мамі краще. В неї гарний апетит. Вона здоров'є на очах. Так. А все чому? Тому що я купив новий посуд. Що? Знову ти за своє? Чесно, починають дратувати. Оль, але ж це факт. Факт, Ромчику, це те, що ми доглядали за мамою, що вона лежала в гарній клініці. Ну так, знаю. Слухай, Оля, давай викинемо те старе блюдо. Що ви за нього так чіпляєтесь? Хто дзвонив? Чого плигаєш на телефон? З роботи. Не хочу брати. Так що ти там казав? Блюдо викинути? Ну, добре. Давай викинемо. Обіцяєш? Обіцяю. Купивши новий сервіз і узявши з Ольги обіцянку, що вона викине дідусеве блюдо, Роман нарешті заспокоївся. Він був упевнений, що тепер лихо не загрожуватиме ані дружині, ані її рідним. За два дні у Ольги був день народження. Та коли Роман прийшов із роботи додому, на нього чекав неприємний сюрприз. Привіт всім! О, привіт! Вітаю, Люба. Вибач, запізнився. Гарний торт, як і ти. Дякую. Гості теж затримуються, пробка. Яночка, візьми квіти і постав їх у вазу на столі. Дякую. Оля, що це за тріснута тарілка на столі? Це те дідусеве блюдо? Ти ж обіцяла його викинути. Обіцяла, але ж не перед святом. Ну, а як же бажання? Так, забирайте цю тарілку. Де наше нове блюдо? Де наш сервіз? Боже, як же мені це набридло. Я вже не можу попити чай на свій день народження з подругами у своєму власному домі, бо в тебе якийсь стів в голові. Діти, не сваріться. Рома, Оля хотіла викинути це блюдо, але я їй не дала. Ну, тріснути воно трішечки, та що? І взагалі сваритися з дружиною в такий день, ну вона ж іменинниця. Ну, добре, ви праві, Ірина Васильівна. А це що таке? Так я не обізнався? Рома, не треба. Не обізнався. Так, в мене є інший. А я тебе про це попереджала. Ах, ти ж! Олю! Що, Оля? А нічого, що він до Янки залицяється. Вигадав ту дурнувату історію з привидами, тарілками, а я не дурна. Все бачу. Все! Мені це все набридло! Я заради вас старався! А ви? Посвяткували.
Роман пішов від Ольги. Він був дуже ображений на дружину і не збирався забувати про її зраду. Минуло 3 дні. Аж раптом у під'їзді власного будинку хлопець наштовхнувся на стривожену та налякану Яну. Рома, що з твоїм телефоном? Я не можу до тебе додзвонитися. Після всього я взагалі не збираюся спілкуватись ні з ким з вашої родини. Рома, ти був правий. І з Олею вчора сталася біда. Що? Вчора ввечері вона несподівано втратила свідомість, а по дорозі в лікарню впала в кому. Виходить, та твоя провидиця була права. Так, скоріше пішли. Хоча Роман і злився на Ольгу, та зрозумівши, що дружина у небезпеці, він кинув усі справи і приїхав до бабусі. От чого ти мене не послухав? Я ж попереджала, биту тарілку треба було викинути. Прошу вас, спасіть Олю. Я дуже її люблю. Ну не встиг я до свята знайти те кляте блюдо. Хто ж знав, що мама Олі тримає його на балконі, в ящику з-під мікрохвильовки. Може взагалі викинути весь той сервіз? Пізно вже. Треба було раніше. А тепер допоможе тільки обряд. Життя Олі зараз тріскається, як те блюдо. Ось тому вона й помирає. А який обряд? Треба загорнути те блюдо у стару скатертину, тричі вдарити ним об землю і сказати такі слова. Залиш, живе живим, а мертве мертвим. З дому викидаю, про усіх мертвих забуваю. Запам'ятав? Залиш, живе живим, а мертве мертвим. З дому викидаю, про усіх мертвих забуваю. Запам'ятав? Не гай часу, у тебе його немає. Дівчина помре того ж дня, коли помер дідусь, який купував той посуд. Дякую. Від бабусі Роман одразу ж поїхав до квартири Ольги. Він обшукав увесь дім, але тріснутого блюда ніде не було. Ірина Васильівна, ну де воно? Та я не знаю, ну Яна кудись його поділа. Я вибачаюся, яка дата смерті, ну діда Оліного? Завтра, при чому тут? Та ні до чого. А де Яна? Ну Яна ж в лікарні з Олею. Так. Зараз, секунду. Ну, бери трубку. Алло. Алло, Ян. Так, привіт. Де це блюдо? Після того, як Олю забрали до лікарні, я його викинула. Чорт! Що ти наробила? Куди викинула? З балкона, під вікно. Я вже майже під будинком. Зараз подивлюся, де воно там впало. Давай. Я зараз теж спускаюся. Давай, давай. У вас є стара скатертина? Та є. Дайте, будь ласка. Дякую. Роман кинувся шукати уламки блюда під будинком. Яна, яка щойно повернулася з лікарні, приєдналася до нього. Разом вони зібрали майже усі шматки, але одного ніяк не могли знайти. Залишився останній кусок. Ян, ти там дивилась? Так, 2 рази. Роман уже почав хвилюватися, що не зможе зібрати ціле блюдо і виконати обряд, але йому пощастило. Знайшов. Є. Єс. Давай, закривай. Так, так, обережно, обережно. Так. Готова? Давай. Залиш живе живим, а мертве мертвим. З дому викидаю, про всіх мертвих забуваю. Одразу ж після обряду Ольга прийшла до тями і почала швидко одужувати. А через тиждень її вже виписали з лікарні. Роман пробачив дружину, і вони помирилися. Бабуся каже, що ні в якому разі не можна користуватися тріснутим посудом, адже це віднімає здоров'я, притягує у родину біди, хвороби та смерть. Алло, кохана? Так, я вже внизу біля машини. Та, біля твого будинку. Спускайся, чекаю. Ти хто? Я твоя кохана. У мене вже є кохана дівчина.
Слухай, Антош, сьогодні така повня, наче в кіно про вампірів. Ага. Антон, ні, зіпсиш помаду. Ще донедавна у житті 30-річного Антона Ярового усе йшло за чітким і зрозумілим планом. Успішна кар'єра, красуня наречена. Але в одну мить усе пішло шкереберть. Після поцілунку незнайомки із хлопцем почало коїтися щось дивне і лякаюче. Тому він вирішив звернутися за допомогою до бабусі. І часто вона тобі тепер уважається? Та постійно. Я вже до своєї нареченої підійти боюсь, бо замість Олі тут чорняву дівку бачу. Слухайте, вона відьма якась, чи це в мене дах їде? Дай мені подивитися на твою Олю. Ну от, тут була фотографія Олі, а тепер знов ця. Гарненька білявка. Але вона вже не твоя наречена. Як так? Ми ж до весілля готуємось. Дарма готуєтесь. Змінив повний місяць твою долю. На ту чорняву. Та що це за мечня? Якась відьма мені наврочила, і тепер вона моя доля? Та дівчина не відьма. І зробила вона це заради кохання. Нікому зла не хотіла. Послухайте, папу Любу, я навіть чути про неї нічого не хочу. Я хочу, щоб все було як раніше. А ти мене послухай. Не опирайся долі, нікому не мстись і не носи каменю за пазухою. Це ви про що? Сам знаєш. Добре, я зрозумів. І попереджаю, якщо ти мене не послухаєшся, сам біду накличеш. А тепер іди. Дякую, бабу Любу. Я знову Оліне фото бачу. Бабуся не помилилася. Камінь за пазухою Антон таки мав. І тепер хлопця мучили сумніви, як правильно вчинити. Адже він мав вибирати між великими грошима і особистим щастям із нареченою. Котику, ну що, ти вже вирішив, подумав? Ай, блін. Тож, обережно, що ти якийсь смиканий останнім часом. Так ти вирішив чи ні? Ти про що? Ну, як про що? Ми весільну подорож поїдемо на Мальдіви чи на Балі. Оля, я тут подумав, я не зможу потягнути фінансово такий шикарний відпочинок. В смислі не потягнеш? Що за жарти? Я серйозно, Оля. І взагалі треба якось переглянути бюджет на весілля. Все якось так занадто шикарно. Я не зможу стільки витратити. Мені обіцяв. Ти казав, що тут все наше шикарне життя. Оля, ну ми з Максом теж так думали, коли вирішили продати секрети фірми конкурентам, але... А тепер що? Покупці передумали? Чи це секрети нічого не варті? Та ні, те, що на цій флешці, дійсно коштує шалені гроші, але... Я передумав, розумієш, це злочин, це підлість. Ти серйозно? Це ж просто бізнес. Ти ж сам казав, що ви так помститесь вашому босу. Він же вас недооцінював, недоплачував з прибутків премії. Все так, але тепер я не можу. А що Макс тепер скаже? Він же про все домовився. Ти не розумієш. Так, я не розумію. Чому я маю економити на весіллі? А може ти просто мене більше не любиш і передумав на мені женитись? Так би і сказав. Оля, Оля, ну Оля! Антону і раніше не подобалася справа, на яку його умовив приятель і колега Максим. Тож після слів бабусі хлопець був упевнений, що вчинить правильно, відмовившись від сумнівної оборудки. А Ольга із часом його зрозуміє і простить. Залишалося повідомити про своє рішення Максиму. Ти що, зовсім офігів? Де тебе носить? Хочеш, щоб тебе шеф з роботи викинув? Давай працювати. Ай, друже, від роботи коні дохнуть. І взагалі. Пішов, знаєш, куди твій шеф?
Скоро ми не будемо паритись такими дрібницями. Я так не думаю. Чому ж? Ми станемо багатими, незалежними. Послухай, Макс, все відміняється. Я не зможу віддати флешку. Ти що, провтикав її десь? Ні. Я передумав її продавати. Ти здурів? Блін, я знав, що з тебе толку не буде. Знав, що ти труханеш. Ти не розумієш. Це серйозні люди. Я слово дав. На кону великі гроші. Я тобі все сказав. Угоди не буде. Так і передай своїм серйозним людям. Якщо ти зараз не віддаси мені цю флешку, я обіцяю тобі великі неприємності. Ти що, мені погрожуєш? Ще як. А треба буде, я й до Ольки доберусь. Якщо ти хоч подивишся в її бік, я піду до шефа і здам тебе з потрохами, ясно? Тільки спробуй! Антоне Сергійовичу, у вас тут все в порядку? Ти? Хто ти така? Що ти тут робиш? Чого ти мене переслідуєш? Що тобі треба? Та що ви собі дозволяєте? Я взагалі-то вже 5 років тут секретаркою працюю. О. Юля, пробач. Зовсім не знаю, що на мене найшло. Ви такий блідий. Можливо, вам краще поїхати додому? Вже й краще. Антон був дуже наляканий тим, що його видіння знову повернулися. Тож він поїхав додому. Хоча у такому стані хлопцеві краще було за кермо не сідати. З вами все в порядку? Здається, в порядку. Давайте допоможу. Хіба можна так літати? Ви мене ледь не збили. Блін. Всю куртку замазала. Знову ти? Антон вже не розумів. Йому знову вважається, чи нарешті це і є та дивна незнайомка. Власним очам хлопець уже не довіряв. Стій, пацан, стій. Опиши, кого бачиш? Ну, дівчина, симпотна, чорнява. А що? Анчук, давай їдь. А що відбувається? Тебе проблеми з очима? То це все-таки ти? Хто ти така і як тебе звати? Зоряна. А на що ти мене тоді поцілувала? Я перший раз тебе бачу. Ти п'яний чи під наркотою? Як ти взагалі за кермо сів? Пробач, це дуже довга і дивна історія. Може, зайдеш до мене? Ти псих якийсь. Нікуди я з тобою не піду. Чорт, ну вигляд мене. Будь ласка, послухай, нам правда треба з тобою поговорити, а тобі треба привести куртку в порядок. Ти його знаєш? Так, наш сусід, вроді не псих. Ну, добре. Давайте допоможу. Зоряна виявилася милою та привітною дівчиною. Антон допоміг їй почистити куртку, і поки та сохла, у якості вибачення хлопець пригостив нову знайому вишуканим вином. Кажу ж тобі, ти мене поцілувала і зникла. А я тобі кажу, що то була не я. Я взагалі перший раз у цьому районі шукала адресу нової манікюрші і заблукала. Ти така гарна. Щось не так? Все так, але я маю бути чесним з тобою. В тебе є дружина і діти? Ні, поки що. Але наречено маю. Послухай, але я відчуваю, як мене до тебе тягне. Ти теж це відчуваєш? Якась магія. Неможливо опиратись. Здається, ми занадто багато випили. Ти правий. Може, звариш нам кави? Так. Антона розривало навпіл. Розумом він намагався думати про свою наречену і майбутнє весілля. Але серце промовляло ім'я Зоряни. Зоряно! Зоряно, тобі каву з молоком чи з цукром? Хлопець ніяк не очікував, що саме зараз прийде Ольга, у якої були ключі від його будинку.
Зор... Яка Зоряна? Така історія. Зараз я тебе з нею познайомлю. Зоряно! Ой, а де вона? Значить, я як дура прийшла миритись? А ти тут баб водиш? Вино міг поєш, кавою мариш? Кохана, нічого такого. Така просто дивна історія. Я ледь не збив її машиною. Просто дивно, що вона так раптово пішла. Слухай, вона з собою нічого не прихопила? В домі все на місці? Та... флешка. Флешка. Фух, на місці. От бач, нема чого ревнувати. Серйозно? Це її заколка? Оль, послухай. Ти ж кобель перед власним весіллям! Оля, Оля! Антон розумів, що має помиритися із нареченою. Але Зоряна, яка так раптово зникла, не йшла йому з голови. Тому хлопець приїхав просити поради у бабусі. Баба Люба наступного кличе. Це я. Я маю щось робити. Зі мною знов щось відбувається. Якщо хочеш спитати про ту дівчину, питай. І дай мені те, що приніс з собою. Що це за Зоряна? Вона казала, що бачить мене вперше, але я впевнений, що це вона мене тоді поцілувала. Так і є. Це вона. І вона твоя доля. Кажу ж, нічого не роби. За тебе вже все вирішено. Та це якась мана, а не доля. Ви ж казали, що все буде як раніше. Хіба ж ти мене слухав? Я тобі що про помсту казала? А після того, як ти її сам поцілував? Вороття нема. Як же, Оля? І що мені робити? Позбудься всього того, що тобі не належить. Бо зіпсуєш і дівчині, і собі життя. Розумієш, про що я? Думаю, так. Я зрозумів, я знаю, що мені робити. Нічого ти не зрозумів, але з долею не посперечаєшся. Антон кілька днів мучився тим, що сказала бабуся. Він сам відчував, що Ольга вже не його доля і йому не належить. Тож, як чоловік, вирішив поговорити із дівчиною відверто. Я знала, що ти миритись покличеш, але тобі доведеться постирати, щоб я тебе простила. Мої умови... весілля в найшикарнішому ресторані, а потім Мальдіви. Оль, весілля не буде, нам потрібно розлучитися. Що? Ти що, знущаєшся? Розумієш, мене самого серце рветься. Справа не в тобі. В тій тьолці, так? Я так і знала. І чим вона краща за мене? Та я сам, розумієш, в цьому не винний. Але вона моя доля. Так сказала сліпа. Що ти за мужик такий? Ти віриш якійсь сільській бабі? Ти теж мені такий не потрібен. Антон навіть відчув приємне полегшення, коли Ольга пішла. Але на цьому приємності цього дня закінчилися. Несподівано до нього завітав розлючений Максим. Антон, віддай мені флешку. Я підвожу серйозних людей, а мені потрібні гроші. Я тобі все вже сказав і повторюю, ні. Ну то ходи, озирайся, падло. Бо я тобі так цього не подарую. Та пішов ти. І взагалі мені зараз не до тебе. Я знищу ту кляту флешку. Це я тебе знищу. Повернувшись до будинку, Антон був налаштований у першу чергу виконати задумане – позбутися злощасної флешки. Однак він не встиг цього зробити, оскільки його наміри перервав іще один незапланований візит.
Це ти? Я. Проходь. Ти так раптово тоді пішла? Чому? Ну, ти ж сказав, що в тебе наречена. Що мені залишалось, як не піти? Але ти повернулася. Я дещо забула. Заколку. Так, вона в мене. Давай допоможу. Нарешті ти прийшла. Я тебе так чекав. Я весь час про тебе думаю. Нарешті Антон почувався щасливим і впевненим, що знайшов свою долю. Вони із Зоряною провели шалену ніч кохання. Але на ранок хлопець прокинувся сам. Зоряна? Дівчина зникла так само раптово, як і раніше. Зоряна! Та що ж це таке? Знову зникла. Антон почувався абсолютно безпорадним. Він марив Зоряною, але навіть не уявляв, що має із цим робити. Тому хлопець знову приїхав до бабусі. Скажіть, чому Зоряна мені голову морочить? Приходить і знову зникає. Вона взагалі існує? Існує. Ну, хоч це хороша новина. Бо інколи мені здається, що я їду даху. Зоряні зараз теж не переливки. Але вона сама винна. Хотіла тобі голову закрутити, але помилилась. А це ви про що? Є така прикмета. Якщо поцілуєш когось у світлі повного місяця, закохаєш навіки. Але вона не знала, що це діє і на того, хто цілує. То виходить, вона мене теж любить? Тому приходила? Любить. Але приходила не тільки тому. Вона тепер у великій небезпеці. А де її шукати? Вона взяла в тебе дещо, що тобі не належить, щоб віддати комусь. Ти знаєш, що це може бути? Флешку? Тобі видніше. Я зрозумів. Це Макс її підіслав? Бачу, тепер ти знаєш, де її шукати. Поспішай. Антон розумів, що відвертої розмови із Максимом не вийде, тож почав слідкувати за ним. Хлопцеві вдалося триматися на відстані, щоб залишитися непоміченим і не втратити з поля зору машину Максима. Ось флешка. Прошу на ЧП Антона. Побачивши у руках Зоряни ту саму флешку, Антон не міг себе більше стримувати. Він хотів тільки одного – поглянути Зоряні у вічі і сказати усе, що він про неї думає. Антон? Антош, спізнився. Флешку в мене. Моя розумна. Антон, я... Я думав, що це кохання. Що це доля, а ти провела ніч зі мною заради цього? То ви трахались? Ну, моя маленька повія. За флешку дякую. Але секонд-хенд у ліжку мене не цікавить. Не смій так говорити про неї. Можеш забирати її собі. Головне, флешка у мене, а все інше фігня. Антон, боляче, підніми голову. Треба, відійди. Я думав, ти мене кохаєш, а ти... Да все не так, як ти думаєш. Дай мені все тобі пояснити. Який би злий Антон не був, він усе ж таки зважився вислухати історію Зоряни. І вона була дуже неочікуваною. Я з Максом вже 2 роки. Кохала цього покидька до нестями. Я знала, як тому потрібна ця клята флешка і гроші. Так, він давно мовляв на цю аферу. Ну ось, він бачив, як ти вагався. Ходив, нервував, хотів якось натиснути на тебе. Ну, я й вирішила закрутити тобі голову, щоб дістати ту флешку для нього. Для цього вичитала одну прикмету. Про поцілунок при повному місяці? Щоб я закохався?
А звідки ти знаєш? А ще я знаю, що закохався не тільки я. І що після того поцілунку з тобою теж дещо дивне відбувається. Так, мене тягло до тебе, але я ніби все тримала під контролем. Влаштувала ту зустріч біля твого будинку. Стрибнула під колеса. Молодець. Да. Ти смілива. Треба було якось потрапити до твого будинку. Спрацювало. А чого ж ти не взяла ту флешку? Знайти не змогла. Втекла, бо зрозуміла, що втрачаю контроль над собою. Я закохалась в тебе. Не вірю. Ти прийшла втретє, щоб поцупити ту кляту флешку для свого Макса. Ти навіть переспала зі мною заради цього. Нічого ти не розумієш. То поясни. Я переспала з тобою, бо кохаю тебе, а викрала цю флешку заради тебе, бо коли ти остаточно відмовився її віддавати, Макс наче сказився. Він вирішив тебе вбити заради цієї клятої флешки. Що? Я не могла цього допустити. Як виявилося, план Максима повністю провалився, оскільки Антон послухався бабусю і позбувся того, що йому не належало. Інформацію на флешці хлопець завчасно знищив. Тож Максим отримав пустишку і десь зник. Зоряна? Зоряна? Антон і Зоряна зрозуміли, що вони доля одне одного і зараз планують весілля. Бабуся просить пам'ятати. Поцілунок у світлі повного місяця має велику силу. Через нього можна не тільки закохати назавжди у себе іншу людину, а й закохатися самому на все життя.